Ми в Українському домі «Перемога». Зараз за цими дверима відбувається допрем'єрний показ фільму «One Life» Максима Мельника. За словами режисера стрічки Максима Мельника, цей фільм про життя однієї людини від народження до смерті. Над фільмом працювали близько 80 людей. Вони родом з Тернопільщини. Максим Мацегорін виконував головну роль. Він розповів, як знімали одну зі сцен. Там за кута виходить, і треба було йти, і так от вдіти окуляри. Я разів 100 виходив, може десь у нас цілий день був знімальний. Це було найскладніше для мене тоді, напевно. Персонаж Тетяни Лаврушко у цьому фільмі – штучний інтелект. Вона знімається в кіно 3 роки. Це, напевне, найцікавіша, найспецифічніша роль в моєму житті, оскільки це знімалося у повній статиці для мене, ніяких посторонніх фізичних рухів не повинно було бути. Тернополянин Василь Гураль прийшов на форум «Кінохвиля», щоб подивитися «Одне життя». Я надзвичайно здивований тим, що фільм знятий на телефон, причому якість дуже хороша, вражає його ідея. Ярослав Підгора-Гвяздовський – кінокритик. Каже, це перший фільм в Тернополі, відзнятий на мобільний і презентований на кінофорумі. Загалом він доволі простий по композиціях, і для того, щоб його зробити більш цікавішим і більш живавішим, я б сказав, треба працювати, наприклад, з різними фільтрами. І, звичайно, треба працювати з акторами, тому що навіть якщо є гарна ідея у самого режисера, без роботи із акторами не вийде того фільму, який може зацікавити. За словами Максима Мельника, зйомки тривали понад тиждень, монтаж – 2 місяці. Він показав, як знімали одну зі сцен. Оператор Андрій Танчук, у нас спеціальний такий рік, ну, треба просто в зв'язку з тим, що телефон дуже реагує на вібрації, тому треба руки від нього забрати подалі, тому є спеціальне обладнання для цього. От. І в нас от телефон таким чином імітує погляд головного героя. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.